Ілля Богданов – громадянин Росії, котрий воював на Донбасі в лавах українських добровольчих батальйонів. Він став першим росіянином, який отримав громадянство нашої країни. Щоправда, не без перешкод. На той патріотичній волні, як би, давлінням суспільства мені його дали. Дуже було складно, іменно сам механізм його нету отримання, тому тільки, виходить, з личного ходатайства міністра оборони президент підписав і мені його все-таки дали. Ілля Богданов родом із Владивостоку, навчався у Хабаровському прикордонному інституті. 3 роки служив у Дагестані, був учасником контртерористичної операції. Рік тому росіянин приїхав до України, аби захистити її від путінської агресії. Я підтримував спочатку Майдан, хотів приїхати на Майдан, але не міг в силу там ряду обстоятельств, да, тобто я був ще, наверное, не зовсім готов. Ну, взагалі, как бы я з 14 лет правом оппозиционного движения в Росії, да, и поэтому рассчитывал на революцию в России, её не случилось, поддержал Майдан и как бы здесь увидел те перемены, ради которых я вообще живу. Ілля зізнається, батьки його поглядів щодо ситуації в Україні не поділяють, тому і сприйняли цю новину досить негативно. До сих пор ми не общаемся, очень негативно, крайне мало, редко общаемся. Близькі друзі в основному воюють в ЛНР, вот. Несколько друзей во Владивостоке поддерживают. Хлопець був бійцем батальйону «Донбас» та ДУК «Правий сектор». Саме в складі цих військових підрозділів обстоював територіальну цілісність України. Літом ми їздили, коли був батальйон «Донбас», і виходили із котла, виходить, підрозділення. Ми збирали всіх, хто виходив по полям. Виходить, я був в цій групі. Там командир «Жак», теж є такий репортаж, з нами репортер їздив. 170 чоловік спасли, вивезли. Назавжди закарбувалися у пам'яті військовослужбовця оборона Донецького аеропорту. На згадку про ті події у хлопця татуювання. Пам'ятно, класно було. Держали його. Флаг вішали красно-чорний на дміті станції 2 рази в аеропорту. Аеропорт може що, так, казати? О. Покажи, покажи, де ви були, на якому поверсі? От, із Франкфелем, з краном. Ну, взагалі, жили всі здесь, а подумали. Ага. А це ж? Хлопець впевнений, війна може завершитися дуже швидко, однак за однієї умови. Якщо всі російські націоналісти-добровольці, ну, от ці сторонники Нової Дросії уїдуть, то війна, в принципі, прекратиться. В Україні Іллі подобається. Щоправда, за рік перебування тут враження хлопця дещо змінились. От повної ейфорії, да, то, що тут дуже класно, тут люди класні, тут взагалі все здорово, совершенно все по-другому, до зараз моменту, що тут стільки проблем і суспільство на самом деле не сильно то и отличается от российского, тут просто капец. Ну, тем не менее, я еще верю в Украину, и я приехал созидать, поэтому иду вперед. Ілля Богданов каже, хоче змінити ситуацію в державі на краще, тому майбутнє своє пов'язує з Україною і повертатись до Росії поки що не збирається. Більше у мене там нічого нет в Росії взагалі. Я гражданин України. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.